Свят, вітаємо тебе вкотре на каналі Stand-Up Battle Club. О, вітаю вас, шановні пані та панове, і всі глядачі Stand-Up Battle Club. Перша тема, яку ми з тобою порушимо, перше питання, зразу серйозне. Зразу порушимо щось? Зразу серйозне питання. Давай. Що ти собі думаєш? Нічого, більш-менш бадьорий. Це файно? Прийшов це на подкаст, думаю, зараз щось поговорю. Серйозний, змістовний. Взагалі, в мене це... кризис жанру подкастів. Я чого? Сижу на подкастах і думаю такий, ну що ми цим взагалі займаємося? Це просто балака. Толку з цього. Да, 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 просто да, сидимо, да. Дійсно. Добре, що це людям допомагає якось там розпаятися, а то не факт. Час. Не факт. А може, ще, якщо не допомагає, то тоді взагалі немає сенсу. Тупо всі тратять час. І гроші тратимо на цей час. Ну тоді пока. Гарний випуск, ребятки. Хотів поговорити з тобою, власне, яка ціль була твого візиту до Львова. Королі Крінжу перший раз виїхали за межі Києва. Так. Розкажи, хто не знає, що таке Королі Крінжу, розкажи про цей формат і як взагалі пройшло вчора. Так, Королі Крінжу – це дуже потужне імпровізаційне шоу від підпільного стендапу. Як ми любимо між собою казати, це нью-йоркський формат. Це такий прикол, звісно. Але колись мені хтось розказував, що він їздив в Нью-Йорк, бачив там справжню імпровізацію, і вона дуже пересікається якби зі стендапом. Ну, я, чесно, дійсно теж так вважаю, що стендап до цього справжнього імпров, коротше, формату, він дуже близько. І прикольно, коли воно так поєднується. І в нас... ну, сьогодні ми приїхали в чотирьох, і троє з нас, в принципі, стендап-коміки. Да? Ніконоров у нас актор. І дуже прикольна така синергія відбувається. Ще з нами був наш звукар Ілюха, тому що дуже важливо в імпровізації ще імпровізувати музикою. Тобто він підсилює вашу імпровізацію на ходу? Ну так, він разом з нами імпровізує, включає якісь треки. Якісь синхробофонади, типу в КВНі, оце не питає, там якісь такі штуки вчасно включає, чи ні, просто звук які? Там будун. Це ти про що кажеш? Це про розмінки в КВНі. Конкурс зі свадьби, коли про що зараз думає Олег Лузанова? В цьому чи ні? Ні, не так. Ну просто, якщо загадую, там літак, Ілюха звукар включає там звук літака, що там... Чи ми всередині літака. Або там на вулиці, може звук вулиці. Або просто в якийсь момент іде імпровізація, і тут вона вже доходить до якогось свого фіналу, хтось виходить на монолог якийсь, і включається якась сумна музика з монологу. Атмосфера дає. Так, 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 так. І ще... Ну, в нас повищена складність, тому що ми виступаємо і записуємо це ще для Ютубу, тому важливо використовувати музику не авторську. Тому що коли ти використовуєш авторську музику, це взагалі, ну, типу, чіткод супер. Ти починаєш грати імпровізацію, тобі загадали Термінатора, ти включив музику з Термінатора, і воно все роз'їбало сразу. І відразу від Ворнерів, бабах. Так, так, так. Зупиніться на секундочку, не їжте, секунду, не пийте, секундочку, зупиніться, зупинились. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Дякую. Хто, на твою думку, король крінжа? Головний король крінжа? Да, в світі. Тільки чесно. Ну, я думаю, Олександр Качура, це без перебільшення. Чого? Ну, хто ще міг придумати такі перли, як там гном обмазаний гамном чи ще щось? Типа... Ну, це дуже сильна матерія, це дуже чорна і сильна з енергетикою, енергетика, коротше, і сила взагалі. Це от цей... Ну, як в «Зоряних війнах», коли ти використовуєш силу, треба бути обережним, щоб... Бо вийде гном. Так, да, може і гном вийти. Ну, коротше, в гумористі, взагалі, в стендап-коміки, мені здається, трошки спотворене відчуття крінжа. Ми вже деколи не розуміємо, де це крінж, а де це ще норм. Як ти думаєш, де межа, що це вже крінж, от щось? Або що для тебе крінж? От прям крінж. Ну, коли все виходить не так добре, як ти планував, і всі вже сміються не з... того, що саме відбувається. З обставини, в якій ти виявився. Ну, так. Коли люди сміються вже не з продукту, котрий ти зараз робиш, а з того, як ти викручуєшся просто з ситуації. Хоча тут дуже, дуже тонка межа. Оце, взагалі, назва «Королі крінжу», вона і пішла від того, що, ну, що імпровізація, вона хочеш, ти не хочеш, це одна із якби, частини цього жанру, що вона іноді заводить тебе в якісь глухі кути. Ну, іноді буває якась супер-крінжуха відбувається, і ну, це нічого з цим не поробиш. Ну, наприклад, розказувати один той самий анекдот довго всім. Це крінж чи це прикол, умовно? Там? Це постмодерн. Ага. Це не крінж. Але це вже хід. Хід, це вже хід, так. Да. Ага. А головне, що він працював. Ну, так. Да.
Тобто крінж — це типу викручування з якоїсь ситуації, смішно, тупо, якось деколи. Для тебе не було. Ну, я от хочу підсумувати. Блін, ну тут не буде якоїсь 100% відповіді. Це дуже така складна тема, насправді. Це як і гумор, він сам по собі дуже суб'єктивна штука, так і крінж точно так само. Але ну дуже часто бувають випуски «Королів крінжу», коли ми виступаємо, і зал просто розривається на часті, всім дуже весело і дуже смішно. Потім ми заходимо за лаштунки і такі: «Боже, що за хіня була? Це не можна нікому не показувати», коротше. Дуже багато вирізається на Ютубі. Але в той момент, коли от глядач зараз сидить і дивиться, всім дуже смішно, всі дуже кайфують. Дивися, то виходить, цей «Королі крінжу» — це ніби як та ніша в гуморі, як я з собою порівнюю, коли я хочу не фільм подивитися, а, наприклад, дуже страшне кіно. Я хочу от таке, де я буду розуміти, що це антифільм, грубо кажучи. Тобто це у вас «Королі крінжу», якщо так. От я хочу не просто на стендап піти, де буде було у вас таке, а от хочу подивитися, де там глатають шпагу з майонезом. Ну, да, мабуть, можна і так сказати. Шпагу з майонезом. Це я вам підкину ідею. Це в нас вже було, в нас вже був цей пожирач майонезу. Це ще до «Королів крінжу» навіть. Не бачили мене на концерті? Мені подив чувак, пожирач майонезу. Значить, розказую. Це я коли знімався. Цікаво про пожирача майонезу? Заінтриговані? Заінтриговані? Тільки майонез провансаль чи якийсь трошки наш? Ну, то вже хто як полюбляє. Ага. Ну, зазвичай, да, провансаль був. Чи ні, європейський. Такий пожирніший. Значить, це я коли знімався в такому дуже стрьомному шоу. Десь давно, 2015 рік, мабуть. «Інородний артист» на каналі ТЕТ. І там, значить, така суть шоу. От, як знаєте, бувають талант-шоу, да, типу «Україна має талант». І дуже часто там виходять фріки. Да? І там десь, типу, фріки один, ну, кожен там, не знаю, шостий, да, наприклад. А це зробили шоу, де тільки фріки. І потім вони його зняли і зрозуміли, що ну, торт не може бути влаштований тільки з одного торту, і це занадто жорстко. І вони цих фріків записали це відео і показали ще іншим людям, котрі типа дивляться це шоу і коментують його якось смішно. І от один з цих людей був я, типа, я там знімався, виходить, як актор. І там один з був номерів, виходить, значить, чувак по пояс голий, каже: «Добрий вечір, мене звуть Олександр, я пожирач майонезу». Він достає пачку майонезу і так. «Дякую, було смачно. Якщо ви хочете замовити мене на корпоратив або як мужчину, мій номер телефона». Потім ще він почав співати, але то вже інша історія. Він класний подарунок нареченим від батьків. Так, могло бути потрібно. Бо якщо в тебе корпоратив майонезної компанії, нормальний номер. Хіба так. Я оце розказав теж в стендапі колись давно. І потім після того, як я це розказую, кажу: «Да що я вам розказую? Давайте краще подивимося самі». І виходить чувак, котрого я знайшов, домовився з ним, це Льоха Суханов, там один із таких теж андеграундних дуже стендап-коміків в Києві, і він виконав цей номер. Мені було дуже смішно. В цей момент я отримав максимальне задоволення. І це одночасно був і крінж, і супер кайф. Ти, Свят, очільник найбільшого стендап-клубу України, виходить, зараз. Мабуть. Мені цікаво, як ти думаєш, чи треба комікам взагалі клуб, щоб розвиватися і бути успішним коміком? Ну, я думаю, момент становлення тебе як артиста дуже це хорошо впливає, тому що всі коміки дивляться один на одного, якось ну, це впливає, коротше, один на одного дуже. Типу, хтось когось щось запозичує, якось якийсь вплив відчувається. Ну, я дуже чітко за всі роки бачив вплив тих чи інших коміків. Типу, як там той же Шатало впливає на інших коміків, що вони от хочуть тягнутися до такого гумору і щось таке теж намагаються робити. Або там, коли був Андрюха Матьорий у нас виступав, теж він дуже був такий незвичайний комік серед всіх. І мені здається, теж повпливало на інших. Типу, один одного доповнюють, скажімо так, мотивують чимось. Зробив там сольник Тимошенко в Палаці Україна, інший теж, напевно, захотів. Є там вже, скажімо так, на олівці хтось, хто собі теж планує сольник такий великий в такому великому залі? Ну, так, да, такі амбіції є у коміків, але Палац Україна там свої плюси і мінуси, коротше. А мінуси які? Звук? Дуже багато бюрократії, там дуже складна локація. Для стендапу. Ну, названий Палац Україна, так воно і має бути багато бюрократії. Ким зі своїх... Ну, вам же ж Антон розказував, коротше. Частково, так. Да. Ким зі своїх коміків ти от пишаєшся, блях? Пишаєшся? Да. Та кожним. Кожним всі пишаєшся. Да. Нема таких коміків, навіть Дженію пишаєшся. Якщо ти мені не пишаєшся, на що ти з ними працюєш і на що ти витрачаєш свій і їхній час?
А про дядь Женю трохи розкажи більш детально. Що це за чоловік? Бо я, наприклад, не знаєте дядь Женю? Біографії. Треба привезти дядь Женю і записати з ним подкаст обов'язково. Розкажи такого, заінтригуй людей, які... Він розмовляє, до речі, як сирський. Мені да, це трошки, смішно, трошки такі, я да. Про не знаю, як сирський. Ну, це словечко не, майже українською, російське через 10. Але мені він подобається, наприклад. Тобто, і коли я там дивлюся ваші проекти, мені деколи по-людськи шкода, коли ви його там за старість. Того. Ну, це такий чіткод у коміків. Так, да, зрозуміло, що це не спеціально. Ну, і зазвичай сам Дідженя так підставляється, що по-іншому неможливо, коротше. Ну, Дідженя — це комік, який з самого початку з нами. Понятно, що він не займає якісь суперлідеруючі позиції в клубі, але це як такий талісман наш, наверное, можна сказати. Просто коли ми починали підпільний стендап, всі були молодими хлопцями, я коли все це засновував, кажу, ну нам обов'язково треба... Дядженя тоді вже іншим комікам не подобався, якщо що. Але я таки кажу, ребятки, ми всі дуже молоді хлопці, нам треба дорослий мужик на афіші. Це зразу якби розширить аудиторію, що люди бачать, що там старий дід з бородою, ну це значить можна піти, коротше, наверное, щось вони там інтересно розкажуть. Потім вони приходять на концерт, там трохи навпаки відбувається, що молоді коміки щось адекватне розказують, дядь Женя щось іноді може таке навалити, що всі такі, ну, да. Але є свій глядач, головне, що все одно, не дивлячись ні на що, бувають концерти, після котрих підходять і кажуть, ну, дядь Женя сьогодні взагалі роз'їбався, звісно, комік. Ну, і на Ютубі ви бачите по цим коментарям, що є люди, котрим він дуже заходить. А, так, а давайте, може, тему погоди зачепимо. Вадім! Ти що, долбойоб? Я, можливо, а ти не відповідальна людина. Скажи щось за нашого партнера, на. Та я скажу, то що треба по голові пиздити, чи що, блядь? Треба якусь цефек, ну це щоб було. Дебіл, блядь, що? А ти таку рекламу ще бачив? Друзі, замовляйте квадрат суші і піцу за промокодом стендап в описі до цього відео. Безкоштовно буде одна піца. Ти що, блядь, дав ти спокійне? Яка частина коміків в клубі живе виключно за рахунок стендапу? Як тобі здається? Блін, не знаю, я думаю, людей 7-8 плюс-мінус. Типу, мабуть. Повноцінно можна розраховувати на гроші зі стендапу для того, щоб прожити. Ну так. Да. Знімаючи квартиру в Києві. Я чи думаю, це місцеві коміки? Я, чесно кажучи, не вдаюся всі деталі, коротше. Ага. Ну, бо раніше так не можна було просто. Там, умовно, роки... Законом було заборонено. Ні, не було роботи, типу, ну, умовно, роки 3-4 тому за рахунок стендапу дуже важко було там прожити. На корпоратив ніхто не запрошував. Зараз, до речі, ну, не так давно виступав людей стендапом на весіллі, і це дуже важко. Прям багато людей не знає, що таке стендап, там якісь там хресні, старші тітки, бабки. І вони там бачать стендап-коміка, який щось там говорить пошле. І вони просто вони в шоці. Ну, вони очікують, що циганка буде танцювати. А тут або майонез будуть їсти. Да, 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 да. Ну це стандартно, що на корпоративах взагалі це дуже ну, важко. Деякі корпоративах шарять, умовно, а весілля це прям ну, мімо. Один столик дивився і то, типу, той, що мене замовляв. Типу, умовно, це дуже важко. Ти на корпоративах виступаєш? І... Ні, ти знаєш, в цьому сезоні взагалі ні разу не виступав. І взагалі так згадую, коли я останній раз на корпоративі виступав, ну давненько. Ну, точно, мабуть, до війни. Чому не виступаєш, нема часу чи не хочеш? Не знаю, я сильно просто не заморачуюсь над тим, щоб продати себе на корпоратив. Якщо хтось хоче саме мене з моїм анекдотом про стоматологів замовити, я, звісно, погоджусь. А так, ну не знаю, просто зазвичай, коли до нас підпільний звертається, ми даємо вибірку коміків там на вибір. Частіше вибирають тих, хто більш популярний, мабуть. Ціну на коміків, умовно, за корпоратив ти виставляєш? Ні, коміки саме кожен виставляють. Кожен сам? Звісно. Цінотворення відбувається від того, що, звісно, топові коміки, які собі ціни поставлять, тому ті більш молоді коміки, котрі ще не знають навіть, що за ціну ставити, то ну, я їм просто показую, що от ці коміки от стільки там свою ціну ставлять і якось... Ну, ми розуміємо, хто скільки має коштувати. Типу, умовно, ти можеш підказати, хтось сказав одну ціну, ти кажеш, ні, ти маєш більше брати. Тобто, занадто мало береш. Є такі моменти? Ну, так, да, звісно, можна підказати. Я ніколи не... Залежить від замовника, від того, що це за корпоратив. Ніколи не знаю, яку суму говорити. Тобто, в мене було таке, що я за весілля домовлявся, мені довго не відписували. Я сказав суму, мені довго не відписували. І я потім сказав на $100 меншу суму, бо подумав, що їм не підійшло. І тебе заблокували. Ні, ну типа, ну не можу себе оцінити, бо це умовно, ти не розумієш, типу, як все пройде. Ти не шариш, ти не можеш пообіцяти, бо не факт, що аудиторія, яка там буде, всі готові сприймати те, що ти будеш говорити. Що, согласіться, хлопці, то я думаю, що я хуй. Ні, ти говориш хуй. Так,
да? Та ні. Завжди важко. Та, звісно, завжди важко. Я думаю, що треба мати мінімум, за який ти готовий позоритися. Бо буває таке, що не тільки їм погано, і тобі дуже погано. Та може підійти якийсь тато чи ще хтось. Пам'ятаю, довоєнні ті роки, коли мені я ведучий і ще немає навіть наречених. Він до мене підходить, тато нареченого, і каже, ти мені не подобаєшся. Я такий, ну зашибісь, мені 8 годин працювати далі, з розумінням, що в нього пало кисле, я йому не подобаюсь. Але, тобто, ти ж теж маєш собі ціну мати, чи воно тобі треба взагалі? Ну так, да, це, типу, найважче, походу, що є в такій сфері, це от корпоративи, бо купа може бути незадоволених облич від чогось там, ти маєш всім годити, а ще плюс ти маєш мати матеріал, який от для такої аудиторії має підходити. Що, ну, типу, чи ти готовий таке розповідати, там треба щось. Стендап прикольна штука тим, що, напевно, не можна займатися все життя. Мабуть. Я ще хотів по корпоративам сказати, що, мені здається, одна з головних проблем невдалих виступів коміків на корпоративах, тому що вони знають, що таке стендап, і вони не можуть зробити не стендап на корпоративі. А іноді буває такий корпоратив, що краще встати і тост сказати на 10 хвилин. І це набагато краще зайде. Або сказати, а давайте зараз потанцюємо. Ну, щось взагалі якось ламати повністю систему. Типу. Комік-то розуміє, що його замовили зі стендап-монологом. І він такий, я маю зараз свої жарти розказати. Але якщо ти бачиш, що воно взагалі не працює, скажи, а давайте зараз потанцюємо. Ну, я не знаю. І ведучий такий, сука, мій конкурс забрали. Ну, так, якось, я не знаю, викручується, коротше. Просто ламати повністю систему. І, ну, це якщо ти бачиш уже, що от тут явно зараз стендап не зайде. А я собі думаю, якби я святкував щось, чи запрошував би я взагалі коміка як стендапера собі на свято? Мені здається, то дай відповідь. Мені здається, ні. Чого? Не знаю, мені так цікаво сидіти собі пити 50 грам. Я б не запрошував. Ну, в тебе вона не така, мені здається, в нас взагалі, ми не ті люди, не твої замовники, ти не можеш порівняти. Тому що в тебе і оточення буде все-таки серед коміків, ну, типу, серед них будуть коміки, і гості, і так гості далі. Там тобі буде достатньо без подарунку молодятам, там і так хтось скаже тост, і було у вас таке. Ти ще женитись не хочеш? Ну так, думаю про це. Мені ж 3-4 роки, треба вже якось щось рішати. Скоро 35 буде. Ти відчуваєш, що ти там умовно до цього готовий, чи як? Да я думаю, всі до цього готові. Типу, це така штука, що от має відбутися. Я навіть більше не про заручені думаю, а про дітей. Угу. Насправді. Хочеться тобі сина. Саме по собі там те весілля чи там заручені, це діло таке чисто хазяйське. Ти сина хочеш, да? Ну, да, мабуть. Сина... Я не знаю, не принципово, в принципі. Сина коміка. Мене дівчина хоче дуже дочку і піздець. А ти хочеш заробляти? Я хочу рухитися, та хоч це, хоч за комуналку заплатим. Там, ну. Я теж все більше і більше за дітей задумаюсь, реально. В плані батьківства, щоб не було маніпуляцій стосовно цього батьківства. Та задумаюся, то, що ти не знаю, там, і час, мені буде 32. Дуже скоро, в кінці лютого. Це прикольно, підйобувати дитину за щось, це мені здається офігенне відчуття. Підйобувати, ну, нанести їй психологічну травму, ти маєш назі, та? Дуже прикольно, та, щоб вона мала за що потім розповідати. А, це тобі кльово, ти відразу руйнуєш її психіку, і вона потім виростає як комік в твоєму клубі з цими проблемами. Блін, прикинь, як ти будеш пишатися, як твоя дитина через багато років розказує анекдот про стоматолога, блін, це ж з покоління пішло. Ну, не знаю. Еволюція така, так, ми обходимо цих людей. Я за своїх дітей переживаю, тому що це якась... Ну, це просто як всі діти, яких зірок, вони часто не витримують цієї якоїсь зірковості своїх батьків. Наркотики починають вживати, не? Ну, так, да, всяке може бути, я не знаю. Чи просто от дитину починає харитися з самого початку, що от неї батько там артист, наприклад. Хоча, не знаю. А декому цікаво дітям, ну, там, умовно, ходять там серед всіх... Може, твоя дитина буде потім якимось науковцем взагалі, через це, може. Супроти тому, що да, ти публічний. Так, дай Боже, щоб вообще нормальна якась професія, якийсь фізик, може, чи ще щось. Я ж кажу, в мене іноді бувають ці загони, що я такий, ну, це що ми, це сидим балакаємо, коротше, а так би людина, може, щось якусь науку, щось таке, блядь, відкрила щось нове, якось світ поліпшила набагато, змінила щось у світі. Чуть-чуть, у мене так. Є питання, яке я пробував дивитися подкасти з тобою, щоб не повторитися. Подкасти, де ти гість, а не де ведучий. Ой, але що, можливо повторюся. Що? Були цікаві якісь. Ну так, так. Супер. Може повторюсь, але вибачайте, я все не встиг. Взагалі, оця тема, кстати, оце з повторами, дуже коміки теж заганяються. Я чув, що в Голлівуді люди такі, якась зірка, от, приходить кудись на будь-яке шоу, і вони кажуть, якщо в цій зірки є якась одна охуєнна історія, він як мінімум 5
5 разів розкаже на кожному шоу. Тому що це така охуєнна якась тема, що треба всюди її показати. Може, а так ти десь в одному місці її розказав, і все, всі інші обікрав глядача, не розказав. Так от, дивися, ти вже, як ми затронули питання підпільного, що ти є там. Хто ти офіційно, чи для себе? ФОП. Президент. Вже ТОВ, кстати. А, ТОВ. Да, у нас там все дуже офіційно. З цього року ще більше, коротше, ми розвиваємося в цьому плані. Хто ти? Директор, власник, президент, як це називати? Бо мені вже цікаво. Засновник. Фаундер. Як коміку попасти в підпільний, який не є в підпільному? Ну, бути супер... Бути супер, так? Бути супер, да. Бути супер професіоналом своєї справи, бути охуєнним коміком, свідомою людиною з нормальними позиціями. І бути дуже працьовитим і талановитим, бажано, звісно. І саме головне, щоб так стали зірки. Це саме головне. Ну, типу, у вас немає такого, що ви десь хантите, ходите по відкритих, такого нема. Вас, мабуть... Ні, ну я викупаю всю движуху київську, бачу всі афіші, якщо нові якісь обличчя з'являються, потім можна на ютубі десь когось подивитися, або десь там в рілсах попадаються молоді коміки. Іноді буває, просто по приколу заходиш десь в центрі, в інші стендап-клуби, щоб подивитися, як в них движуха, і, ну і хто там виступає, як теж глянуть. Але іноді буває, така тема, коли там, наприклад, я стаю ведучим відкритого мікрофону, і коміки бачать афішу, що відкритий мікрофон, котрий веде свят за гейки. Там сразу, блядь, 40 коміків реєструється, глядачам нема місця, тому що всі такі, блядь, це смотріни, це їм на кастинг, наверно, все. Якщо сьогодні роз'їбу, попадаю в підпільний зразу. Але я такий, я просто прийшов провести відкритий мікрофон, нормально собі провести час, ну і дійсно, да, подивіться до всіх. Але це не прям кастинг підпільний. Ну, я просто пам'ятаю, був фестиваль. Рік 17-й, напевно, фестиваль в Києві стендапу, де там була мета, типу, що клуби забирають собі. Мені здається, що тоді ви, не здається, я пам'ятаю точно, Анна Качегора, тоді ви її обрали, правильно? Вона на тоді ще Так, і Юру Коломійця ще, здається. Ага, мій земляк, до речі. Я не пам'ятаю, чи там два зразу можна було обирати, але якось, да, якось ми тоді... Це було так прям прикольно, що ага, можна виступити, прям якийсь такий, як вже фестиваль маленький лізмі. Ну так, це теж така відчасть, як фікція, тому що і Юра Коломієць, Аня Качегура тоді вже виступали в підпільному, але не в самому ще підпільному, якби в нашому цьому філіалі, якраз у дяді Женя. Кстати, от дядь Женя, він же ще і організовував раніше більше вечірок. І це була така як друга ліга, коротше, окрім от підпільного, ще виступати на вечірухах у дяді Жені. Ну, було таке, що ти відмовляв комусь, хтось хоче у вас записатись або просто виступити? Ну, так, іноді буває, але ти просто сам розумієш, що в цьому немає ніякого сенсу. Ну, от мені пише якийсь комік, там, хочу записати монолог у вас на каналі. І якщо я запишу цей монолог і випущу його, якщо цей комік ні разу ніде не з'являвся, його наша аудиторія взагалі його не знає, ну навряд чи там будуть якісь гарні результати. А були такі, що до вас прям дуже напрошувалися? Молоді коміки, давай так, щоб не називати прізвищ справжніх, наприклад, Ярослав Круасан, наприклад, були такі люди? Ну, іноді таке щось буває, не знаю, просто якась там вечірка, забігає, от я виступив, виходжу вже там за куліси, забігає Ярослав Пиріг і каже, блядь, можна я 5 хвилин зараз їбану, бо мені, блядь, на розсміши коміка завтра. Ну, я думаю, ну, хулі би і ні, якщо це звичайна якась, типу, вечірка така, типу, рядова, не якась супер... супер там відповідальний якийсь величезний концерт на 400 людей. І ти думаєш, ну якщо Ярослав Пиріг завтра записується на розсміши коміка, то, наверное, ці 5 хвилин у нього там нормальні і плотні, так що все буде добре. Ну і глядачка собі подивиться от такого теж формата коміка, типу, чому мені. Тобто наглість деколи допомагає, треба стукатися Святославу. Ну десь іноді, на це дуже рідко так відбувається. Взагалі просто мають так зірки скластися. Взагалі я дуже заганяюся в плані того, що дуже багато коміків, і чим всім достатньо ти можеш приділити уваги і дати... Зайнятості достатньо, да, і... але слава Богу, Київ якби мегаполіс, і можна там ще десь якби себе реалізувати, не тільки ж в самому в рамках підпільного. Так що так, коротше, як оце розширюватися, я завжди над цим працюю, це завжди така вічна проблема, як би так розширитися, але щоб ніхто не зменшилось менше уваги до інших коміків. Що в стендап-двіжусі тобі не подобається, умовно, якась токсичність якихось коміків чи щось ще? Є щось таке, що собі згадував? Це самоїдство, мабуть, між коміками, коли когось ми хочемо дуже сильно закенселити, коротше, бо щось він десь не то пизданув, коротше. Тому що... Все-таки, як не крути, нам, як стендап-спільноті, треба все-таки відстоювати. Своїх? Ну, да. Ти за всякі ці от скандальчики, де
де получають пізділей, вони на самоті, грубо кажучи. Ти до цього ведеш? Умовно, щегельська ситуація. І... Щегельська, це славно звісно. Ні, щегеля, типа, не варто було нікому вступатися. Я думаю, там Андрю Хасан все розумів, що він робить. А за кого варто було? Ну, от за Грюндіка я вступався, наприклад. Хотів сказати. Да-да-да. Ну, там... Я навіть записав якесь відео тоді. Це перший, останній раз, як я вписався на якийсь скандал. А чому? Ну, не знаю, просто от мені здалося, що так, що, типа, що не настільки там був бурливий жарт, не настільки Грюндік, типа, ідіот, коротше. Так, що все-таки вирвали з контекста. Да. Це був початок повномасштабної війни, і дуже все було ще гостро, і жарти про військових взагалі якось так не допускались і в голові. Ну, це само собою. І він попав в такий момент. Мені здається, якби він зараз це сказав, може не так. Та зараз ще більш надрючене суспільство. Ну, хоча, не знаю. Ну, в будь-якому випадку, жарт для тебе цей був яким? Невдалим? Вдалим? Звісно, невдалим. Так, просто, що ти заступав до нього як за колегу, як за людину, яка ну, не буде це робити на постійній основі. Він так разок невдало вистрелив, напевно. Ні, да просто взагалі хочеться транслювати суспільству таку думку, що жарти – це жарти. Вони, типу, не вбивають людей, типу, самі жарти. Ти знаєш, я теж думав, що обурення і в мене було, коли я це почув, бо знову ж таки, якщо з контексту вирвати, ну таке, ну чувак, ти не розумієш, що ти ляпаєш. Але з іншої сторони, от таких пару штук пропустити і дійсно не сказати вже буде, що. І відношення взагалі до коміків, немає розуміння, немає якоїсь певної індульгенції, що все-таки жарт – це така проба, це мацання, мацання нерва і так далі. А нас цього забирають. І ти, значить, маєш або по протореній дорожці, умовно, те ще і так далі, постійно, і не пробувати нічого нового, що буде пагубно для комедії і для культури в цілому. Або не займатися тим. Того я в чомусь, більшість погоджуюся, що треба реально вступатися, крім якихось таких дуже, да, там, щегель, там, однозначно. І був там ще, не буду згадувати, на коліка ще була. Були, але в мене є відчуття, що підпільний стендап типу майже не зашкварюється в плані якихось там жартів чи ще щось. Ви... Ти про це, чи є у вас темнік, як себе поводити? Ну, і умовно, так. Да. Чи є там Загайкевич всіх збирає, так, хлопці, блядь, не, про геїв не говорити, про... Ні, взагалі такого не буває. Ну, хіба, оце, кстати, ми вчора виступали з Карлями Крінжу, то я кажу, ребятки, ви дивіться, це ж Львів, Свята Галичина. Давайте ми за тих, типа там, мініатюру «Срущий Ісус» не показуємо. Ну, це так умовно, не існує такої мініатюри, якщо що. Бо ти не віриш в Бога, такої мініатюри не існує. Ні, я дуже віруючий, кстати. Я просто не хрещений. Такий Божий промисел на мене. Серйозно, ти не хрещений? Мене не похрестили. Я в цьому бачу тільки Божу волю. Я думаю, що забулися. Може, може. Я просто третя дитина в сім'ї. Забігались, батьки. На першу, на другу, сказали, нічого не дало. По-моєму, це не працює. Не в цьому щастя. Да. Так, про що я говорив? За... Кенселінг. Кенселінг – це що от ви вибирали? А, про темники. Чи ви вибираєте? А, що вчора, що? Да, що вчора я кажу, давайте, значить, без оцих супер... Коротше, якщо про релігію, стараємося жорстко не жартувати. Щоб не було там ситуації, що Ісус іде зараз бонг забивати, коротше. То, скоріше за все, це дуже не зайде. Але ніхуя, глядачі самі загадують якусь там тему. Католицькі священники щось там полетіли на Марс, коротше, і там мусульмані. Ну і пішло, поїхало, і воно супер все залітало. Так що. Ну, я більше про стендап, не про королі крінжу. Тобто твої підопічні, якщо можна так сказати, чистий мають матеріал, без такого чогось там, знаєш, спірного чи ще щось, що може викликати бурхливу реакцію. Не знаю, ми що транслюємо в себе в клубі, щоб всі були вміняємими і свідомими людьми. І самі всі по реакції залу, або просто якщо сісти, як казав Сімисюк, крепко подумати, то все зразу стає зрозуміло. І ніякої типу, політики партії редакційної я взагалі не вношу ніколи. Типу, да. І навіть от, після 24 лютого, коли всі коміки перейшли на українську, то не було якогось указа зверху, що я пишу в чат, що давайте тепер всі тільки українською виступайте. Такого не було. Всі самі якось до цього додумались, і я дуже радий цьому. Мем бачив. Та це не мем, це скріншот з Фейсбука. Фейсбук дає нам перли, де пані якась пише, що в Росії завжди були смачніші продукти.
І їй хтось відписує, типу, ну, чому це? І вона йому відписує державний, будь ласка. Думаю, блін, я до чого, що от про те, що змушувати, це промовувати так точно було б банально і тупо. Дивіться, а яка, я би хотів за мене шоу говорити, зовсім не про стендап, я вчора був. Давай, це краща гра між коміками. Не, значить, є така гра. Не говоримо про стендап. Давайте, і обично маленькі, проходить 15 хвилин, і хтось починає. І такий, така цей, а Тимошенко, запиши, хороший бід. Я був вчора вражений від інфи, а ми записуємо сьогодні, яке число? Грубо кажучи? Грубо, 10 лютого. Що Мікі Маус, а ось конкретно той Мікі Маус, який був ще чорно-білий на потязі. Так, він про Мікі Мауса конкретно. Він тепер, а це без приколів, я уточнюю чого. Він тепер є надбанням всього світу, і на нього Дісней не має прав. По законодавству США. То, що там має бути пройти 75 років після смерті автора. І от настав час, коли можна юзати в будь-яких своїх цілях, прям мультфільми можна робити, ігри і так далі. І там є список вже. І в Дісней, там Плуто наступного року, здається, вже також буде надбанням. А, чого я уточнюю чорно-білий? Бо на кольоровий ще там в 35-му році аж буде і так далі. І там цю тему підняли, що, виявляється, вже Шерлок Холмс є таким, Вінні-Пух вже такий є. Там Супермен буде теж в 35-му році. Чи можна буде, чи не буде якийсь ренесанс культури в зв'язку з тим, що це можуть, от таких класних культових персонажів можуть юзати там будь-хто в тіктоці, не знаю, в мультфільмах, в стендапах, в афішах. Типу, умовно використовувати їх обличчя? Та, цих персонажів. Звісно, що вже і так пиздять то все і використовують. Ну, Дісней тебе засудить хуям собачим, якщо ти використаєш то, що на що вони ще мають право. А якщо я зараз фішу на стендап закину, і там буде, типу, Мікі Маус? Ну, чи? Фіша, це в межах кутками діхови, не думаю, що там тебе за це очки. Такий солдат збирає фішу, змікував, який, сука, не то робить. Просто DJ Deadmau5 і не отримав свого часу пізілей від, від Disney, або в нього вушка. Який свят твій улюблений мультик, ми вже про Мікі Мауса згадали? Такий ностальгічний, можливо. Ти все одно інтерв'ю, так? Да? Так. Да. А ми зараз проговоримо. Ти скажеш... подкаст, та, я хотів подкаст. Ми поговоримо про ці штуки. Я хір його знаю, чесно кажучи. По поводу того, що ти сказав, я не думаю. Думаєш, це якось переверне гру. Ніхіра. Мені здається, що в Тік-Току взагалі всім похер на всі авторські права. Ну, саме в рамках... от на Ютубі ще працює оця тема. Ти не можеш там авторську музику використовувати, ще щось. В Тік-Току всім взагалі похер. Хоча рубанули їх в крайній раз. Я вже не знаю, рубанули. Я, чесно кажучи, не шарю, тому що я не активний користувач. Навіть пісня «Мати Тереза» і то заблочена, і вони її пришвидшено вставляли перед голосуванням. Да, там заблочили дуже великий пакет, бо прийшла якась там скарга від власників. Мій улюблений мультик, напевно. Блін, я не пам'ятаю, як він називається. Знаєте, оцей про той, що дуже схожий сюжет з «Аватаром». Так. Там про таких фей в лісу, в лісі, коротше. Мавка лісова. Що ліс вирубали, і вони повстали проти цих. Да. І там оцей такий зі змазути, такий злосний якийсь дух. І він, значить, запускає цей ескалатор, щоб все, коротше, знищити ліс. А там якийсь чувак, котрий щось дуже зменшився. Він з ними тусить. Фей, да-да-да. Дуже схожий сюжет на «Аватар». То це найкращий для тебе мультик? Ну, один із таких прикольних ностальгічних мультиків. Кстати, речі. Да, він якийсь не дуже популярний. Ти його нагадав, мені аж ностальгічний. Дуже прикольний. Він такий прям, ну, він і ще цей великий, чи як гігант, здається, був. О, «Стальний гігант» теж топ-мультик. Да-да-да. Він дуже серйозний, дуже сильний там посил цьому мультику, да. Так, а це Джекі Чан? Ну, Джекі Чан теж нормальний. Ну, це вже коли я вже в школу ходив, вже... Трошки доросліше. Да, а який би талісман хотів мати? Який би талісман? Блін, я не пам'ятаю. То, що час зупиняє, є там? Я мені здається, нема. Може, в інших серіях, новіших, тих я... Взагалі, оця тема, коли мене питають, типу, яка там суперсіла, я такий, зупиняти час або якось керувати часом, це дуже хороше. Це тайм-менеджмент хай-левел. Ну, просто, якщо ти, от ти кудись йдеш, тобі треба рано вставати. Ти зупинив час, виспався собі нормально. Пішов бадьорий, там, сидиш на подкасті, не знаєш, що сказати. Зупинив час, сів, подумав добре над цим запитанням, може, підготувався якось. От, видав хороший відповідь. А як би ти використав зупиняння часу в таких негативних цілях, умовно, кримінальних, можливо. В кримінальних негативних цілях? Так, да, ну, типу, добре встигнути кудись, добре виспатись. А якщо зупинив час, щось таке паскудне? Ну, не знаю, зупиняєш час, йдеш, Путіну їбало відриваєш.
Може бути таке. А не думаєте, що... От, це знову позитивних, тих негативних. В зупинянні часу теж можна промахатися, якщо ти не пунктуальний. То, що дивись, то, що ти кажеш, записуєш подкаст, треба підготуватися. Ти поставив на паузу, готуєшся, готуєшся, а я ще встигну, ще щось. Там пауза, і ти такий, бля, де я ще що забув? Я ще там культ на паузі стоїть, я мав виступати, а я не готовий. Ще подкаст не договорний. Що можна в цій петлі теж запутатися взагалі. Я би хотів бути невидимим. Щоб мене ніхто не бачив. Ні, я би хотів послухати, що дівчата говорять про мене, знаєш. Що про мене там базікають дівчата. І що це тобі дасть ця інформація? Гроші ти заробиш. Таке, ти так... шоу ці сплітні можеш відкрити? Да, да, ну, то по всьому, я знаю, що про мене говорять дівчата, хлопці. Я чув. Таке десь, ну коротше, зайобувати когось. Все прикольно мати невидимість, мені здається. Так не чесно бути невидимим. Чого не чесно? Тому що, ну там якісь такі пошлі штуки приходять. Тобто ти по-любому ти побачиш когось незручній. Добре, не... добре, що ти це сказав, а не я. Да. А я би ще думав, час, там же ж або зупиняти, або швидким бути. Це ж теж ніби як з часом гратися, правильно? Ну так, да, мабуть. Я би швидким, щоб ти... все це. Ти можеш зупинити час і кудись добігти швиденько. Хоп-хоп, включив, і ти вже там з'явився. Да, да. Ну, такі ти пішки спочатку прийшов. Захеканий, включаєш далі. Ти можеш стендапи дивитися чи ні? От, шо, люблю, чи я стендапи дивитися? Чи можеш взагалі дивитися їх? Чи ну, чиї, свої? Да. Мені не виходить дивитись довго. Взагалі не виходить? Щось мені робиться, я не знаю. Ти про чиї? Ти про всі. Українське виробництво? Чи... Ні, то я ті не дивився, якщо чесно. Які? Ні, русські маю на увазі. Я про Ricky Gervais там і так ну, далі. Ну, це нормально, але типу, я от наших не можу, і себе не можу дивитись. Просто щось не сприймається, ніби я постійно думаю, а що там він так сказав, чи не так сказав. Тобто, чи тобі легко вдається дивитись стендап? Ну, коли в тебе в житті дуже і так багато стендапу, да? В тебе всюди заповнює стендап. То ти такий, ну, коли от я відпочиваю, хочу подивитися якийсь контент, то, скоріше за все, це не стендап. Але, от там, да, якісь нових коміків подивитися українських, там щось покласти відоси, да, я іноді дивлюсь якийсь стендап. От саме як на заводі Світоч, я питав одної жіночки, чи вона їла шоколадку звідти. Uh-huh. І знаєш, що вона сказала? Ні. А вона не їла звідти шоколадку. Вона так сказала? Да, вона сказала. Ого, скандальні. Я їм корону. Вона каже, я не їм шоколадку, бо вона типу, там заїбала вже ті шоколадки на заводі. Це те саме, як ти кажеш, зі стендапом. Правильно? Ну так, да, це така продеформація трошки. Західний стендап так теж трошки дивлюсь, але не прям сильно такий надивлений. Ти русський колись дивився, так? Да? Нічого? Я російський теж не дивився. Вже ніякого? Mm-mm. Ну, якісь там ЧБД, іноді просто теж включав, щоб подивитися якогось там конкретно, як у цього там хуєсосять. Mm-hmm. Але щоб я був якимсь фанатом російського контенту, щоб там прям регулярно споживав. Ну, і в мене теж так було, якщо чесно. Не, просто навіть мені не вибивало, не то, що я там не хотів, чи щось там був дуже там патріотичний. Просто не попадалось мені. Люди говорили навкруги, я навіть бачив, як люди просто в магазинах дивились. Це було настільки популярно, що люди просто... Жіночі особливо. Дівчата дуже любили жіночий стендап російський. Колишні мої дивилися, то. Я пам'ятаю, мене це дуже харило. Мене теж він не заводив, якщо так можна назвати, російський. Бо, можливо, ми трошки розбаловані цим західним стендапом, коли ти побачив, от що можна ляпати, от як треба бодрарити. І коли ти дивишся там умовно, а я пробував дивитися Нурлана Сабурова сольник, ну тоді ще, де він там якось це от по кругу, ну так якийсь в цирку чи де, то я не пам'ятаю, він так робив. І там все, весь сольник уїбать свою там і так далі. І ти такий, ну це не то, що би я хотів почути. А от дивишся того довбаного Луїса Кея, новий, і він просто починає з того, що дуже впевнені чуваки, мужики, яких носять білі штани. Він каже, я якби почав носити білі штани, в мене би точно почалися місячні. І ти такий, ну бляха, чому? Це й так? А, там так. Все. Да, про цей, стосовно білі штани, в нас була ситуація, ми грали КВН, Лігу сміху, з Щербином тоді в нас була команда, і у нас всіх були білі штани. І пам'ятаю, що в нас був величезний страх, ми не так за матеру переживали, а... Як за матеріал штанів. Да, щоб не сратись, реально, пам'ятаю, дуже, прям вдівали їх вже перед самим виходом на сцену, щоб, ну, щоб не сратись, бо всяке може, типу, бути. Це така історія вам про КВН. Ти ж грав чи ні? Один раз я зіграв одну гру в Лізі сміху київській. Разом з Вовою Шумко в команді. То так тебе покликали на разочок? Ну так. Да.
Це просто, ну... А це яке, це моделі? Ні, а він з ким? Вова Шумко? Ні, це ще було до цього. Це от Вова тільки-тільки туди заходив в цю всю двіжуху. Це ще ми тоді з Вовою були разом в «Чорному квадраті» в імпровізійному шоу. І він дуже мріяв попасти в цю лігу сміху, пробитись там в квартал. Ну і в нього все вийшло. Бо якщо не помиляюся, ще коли КВНи були дрімучі, він... З чуваком в них була команда чи «Фантастична четвірка», чи да, щось таке? Так, це і була команда «Фантастична четвірка». Ага. Там він, Саша Розв'яков, от вони з ним вдвох постійно ходили ще на «Розсміши коміка». І оце був теж такий виступ в Київській лігі сміху. І оце один раз я пройшов всі ці круги пекла, коротше. Оці редактури, спочатку ти їздиш, що там їбіня, коротше, показуєш, вони засікають час, кажуть, ні, тут оце вирізайте, тут оце, тут давайте про Януковича мініатюру. Потім ти приїжджаєш за день до концерта, проходиш там всю прогон, коротше, повний. Потім вже в день концерта ти приїжджаєш там за 8 годин до концерта. В костюмах прогон. Два прогони там, да, чи один, я вже не пам'ятаю. З реквізітами це да, все. Це, коротше, супер їбатєка, мені це все цей жанр дуже не дуже зайшов. Я такий, ну я зрозумів, що це своя тусовка, коротше, тут свої приколи можуть бути. І оця курілка здоров'яна, де 500 людей просто по 500 цигарок викурюють. Коротше, мені це все не близько. А в стендапі редактура зовсім не потрібна, вам здається, чи є? Типу, якась хоча б там умовно, щоб не ставалося так, як за Рюндіком тоді. Ні, ну якась редактура, типа, що коміки між собою мають, ну це дуже корисно, що коли коміки між собою збираються і роблять якісь чітки. І... Бо своє гамо не пахне, як відомо. Та, що... Ну так, що якось іноді з боку якось видніше, коротше, деякі якісь штуки, можна щось підсказати дуже добре. Але, а так взагалі редактура, ну я не знаю, я думаю, що ні. Такої, як такої ні. А хто з коміків, яких ти знаєш, поки що несправедливо не є популярними? Я не знаю, я не суддя справедливості, щоб бути такі ну, чисто осуджені. Твоя думка. Я не знаю, мені б там хотілося, щоб там Ганна Кочегура була більш популярна, можливо. Але мені таки, ти так дивишся, типу, ну це, типа. Природний ріст все одно, типа, йде. Є те, що має бути, так? Да. І так, типа, ну, дуже гарні, типа, результати, але б хотілося б такі, думаєш, ну, блін, от ще більше б хотілося б там зали збирати, коротше. Бо, ну, там той же Антон Стенюк теж давно вже стендапом займається, але... Коротше, не знаю, ну, у кожного свої приколи, коротше. Так, типа, якщо подивитися, такий, ну, блін, наче і... Не, я не скажу, що десь є якась супер несправедливість, типа. Тут ще справа в працьовитості. Є там коміки, зокрема Алла Волкова, яка за два роки просто піздець який результат показала по своїй працьовитості. Мільйон рілсів, мільйон тіктоків, купа відосів і можна за такий короткий термін, виявляється, стати в український топ стендапу. А є таке, що ти не пишеш, десь раз вийшло з відео, там, ти тішишся і, скажімо так, нема цього, праці цієї нема. Я згадую, як я кидався на все, знімав, писав, що завгодно, от в мене було на то все час, але це був там рік 15, наприклад. От я був максимально піково потужний. І це ще був молодший, і можна було на 2 гривні в день жити, умовно. Але... А ти вже на всіх подкастах цю двіжуху розказував? Бо що я пам'ятаю, що ти щось там, да, якийсь тебе свій YouTube-канал з 15-го року, якийсь там окремий. Ні, він в мене, відколи займаюся КВНом, він в мене є, тому що я туди банально викладав відеоконкурси з КВНом. Все. Він для того мені був. Я не знаю, на що це. Ну, логіка така. Треба так кудись... от щось, якийсь контент. А типу... потім вже почав записувати, а потім забив хер, а потім війна і все. Треба мати комікам свій кожному YouTube-канал, чи ні, як тобі здається? Ну, якщо вони хочуть щось там регулярно, щось своє авторське туди. Коротше, я думаю, що все індивідуально. Хтось має зробити свій канал і туди щось викладати, а хтось нормально себе в рамках проєкту якось може відчувати. Або можна якийсь проєкт принести на, ну, от, типа, ну, як настілки, наприклад, там, типа, у нас, типа, Лана Чубаха веде настілки. То от мені здається, що вона там реалізовується і, типа, вроді норм. Це, типу, більша монетизація, окремо на основному каналі набирає, туди якісь відоси закидаєш, мені здається, більше можна заробляти з того всього. Ну, дивлячись, які ти цілі перед собою ставиш, чи ти хочеш більше заробляти, чи ти хочеш просто більше контенту виробляти. Ну, або що, окремий канал має бути, якщо ти є бренд, тоді можна прямо, якщо так жорстко. Я думаю, що кожен комік бренд. О, красиво. Ні, це звісно. Я про продаваність квитків, то я про таке. Я думаю, що кожен комік має щось робити, окрім того, що йому дає там клуб, наприклад. О, ти
по-любому маєш чимось займатися, коротше. А що це може бути, як захочеш? Можуть бути YouTube якісь проекти, можуть бути якісь проекти в рамках от каналу основного, а можуть бути просто ти якісь рілси там їбашиш, ще щось, коротше. Головне просто не сидіть і не чекати, що за тебе все зроблять і якось тобі все принесуть, коротше. Треба брати її башить. І наскільки тобі здається, крепка стендап-двіжуха зараз загалом спільнота, наскільки сильна? Чи щасла? В чому, ну, наприклад, умовно кажучи, популярність, вагомість в суспільстві? Тобто, ну, умовно кажучи, чи рівняється з коміками, чи прислухається до того, що вони говорять? Навіть от по тому, як Байдака запросили навіть на нас відбір Євробачення, було вже зрозуміло мені, наприклад, що типу його рахують як теж частиною там медіа суспільства, умовно кажучи. Тобі як здається? Ну, так, да, я думаю, що стендап явно набирає вагу. Але все одно, через всі ці кейси з кенселингами, то все одно є таке вайб, що... Воно, тут такий парадокс, да, що одночасно, вроді, і набирає стендап вагу, і, да, от Байдака кличуть на Євробачення, на цвітбір, але одночасно є оцей вайб, що, блядь, знову якийсь комік, якусь хуйню пизданув, давайте всі його заріжемо. Мені би як пес, який дуже швидко біжить вперед, але паралельно ще й реп'яхами набирається. Просто комікам дуже важко, музиканту важче, типу, важче зашкваритись, умовно, що ти заспіваєш пісню і все, ти не транслюєш, навіть не імпровізуєш. Ну, ти можеш сказати, що ти надихався в могилу Івасюка, і ти получиш... Ну, да. Свій. Коротше, той, хто говорить, той отримує піздюлей. І тобі що говорить. Типу, а що це за історія з могилою Івасюка? Меловін. Меловін. Да, так, так і сказав. Та, от його пісня, це погано дуже? Ні, ну людей... Ну воно якось тупо, по-перше, звучало, що йому треба було торкнутися його пам'ятника, і його це надихнуло на пісню, от цю, якою він хотів представляти. Правильно розумієш? Ну, саме типу, ця да. конкурсна пісня, да, да, яку він да, хотів да. їхати. Угу. Ну, мені це так, типу, як трохи популістично навіть звучало, типу, ох, мені дав натхнення Івасюк, я... то що за піздець такий. А раптом це правда. Віриш ти таке? Ну, просто попався день такий, ти й придумав. Хоча ні, я зараз просто ну, я знаю, що Мелові... Ти зараз взагалі нівелюєш всю музу і так далі. Може, людей реально треба торкати. Ви вірите в ту музу чи ні? Що вона приходить в написанні там? Ну, да. Да. Ну, це прям, ти можеш називати це муза, можеш називати якесь откровення Боже, можеш називати просто в голові нейрон просто там один з другим якось зустрілись і народили щось отаке. Звучить як анекдот, до речі. Зустрічається як два нейрона? Один нейрон з другим. А, так можна ж викликати її, типу, умовно, блядь, на завтра треба матєра. Угу. То що, сів та й викликав собі музу, чи так не буває, по-вашому? Да по-різному, все суб'єктивне, це життя. Іноді буває, що вона сама тобі прийшла і в тебе все написалося. Да, я про це. Звісно, що ти вчишся і стаєш професіоналом, коли ти пишеш, бо треба писати і пишеш. Ти кожен день пишеш, просто не кожен день тобі приходить в голову то, що стане чимось вау. Ну, Тимошенко, наприклад, сідає і кожен день пише. От ми бачимо результат. Які питання? Це найбільш працювати комік, якого ти знаєш? Я думаю, да. Прям хуярить страшно. Один точно. Просто, напевно, чим ти більше працюєш, тим більше шансів тому більше зустріти, результат. От і все. Ну, насправді він, якщо так, здається, з боку гумористичним задротом, типу Тимошенко, він прям все, що говорить, або все, що чує, старається або на думку якусь перевести, яку він потім в стендапі розкаже, або на жарт. Мені здається, що це навіть прям з тим важко жити. Та все сприймати як потенційний виступ, таке враження. Я думаю, що завжди, коли себе ставиш на місце іншої людини, думаєш, ну це важко. Ну от люди зараз дивляться і такі, ну блядь, будь святом, це не важко. Я от дивлюсь на тебе і думаю, ну, з якого будь теж нелегко. Нелегко мене життя піздец, звісно. Але сорочка, як тобі моя сорочка, по-перше? Сорочка? Да. Моя дівчина називає, якщо я одягаю сорочку такого розміру, вона каже, що я куато. Це типу що, велика? Ні, вона маловата. Як маловата? Ну, типу, в обліпочку. Ну, так, якщо я що обліпить. Коротше, це був, значить, фільм цей «Згадати все» з Шварценеггером. І там була сцена, що в якийсь момент він на Марсі зустрічається з цими мутантами. І кажуть, ну, там самий головний мутант – Куато. Зараз ми тебе до нього приведемо. Щось там вони йдуть кудись, заходять в якийсь кабінет, і він каже, Зара, хочеш поговорити з Куато? Да. І він так розтібає сорочку, і в нього тут от вилазить Куато. І каже, open your mind! І потім цю тему ще недавно якраз всі зробили в цьому. В Рік і Морті була ціла серія про цих Куато.
І коротше, коли я надягаю сорочку, і в мене отут от дуже пузо. У мене таке пузо майже як і в тебе. Що я надію, що я тебе, Вадим, ніяк не ображу. А, так я в курсі, що в мене пузо. Ну фішка в тому, що я от одягнув таке худі безрозмірне. Мені це не сильно видно. Чекай, так випирає. Ну, а в тебе трошки так випирає. Там от гудзики є вже. Є вже тема, що той гудзик може вилетіти мені в око, і тому я й в окулярах стою. Я так і поняв. Ні, так це ж навпаки ще велика сорочка, в мене є вущі. Ну, я б... Але він їх не може вдягнути просто. Я думаю, оця – це якраз от твій максимум. Ні, Саша, це нормально, візьми. Саша, візьми камеру, ти вийш. Ти, блядь, настраювала півгодини, що виявляється? Да, якось показував на стрімі мініатюру про Куато. Я намалював собі на пузі обличчя таке, і потім почав так на камеру розтягувати сорочку, розстібати і говорити отак от. Мені дівчина порадила цю сорочку, бо вона сказала, що вона мене добрить дуже сильно. А де питання від дівчини, Вадим? А вона все, почала, рубрика... я тобі включу, давай ті, що Тимошенко включав. Так що там, про Діснея, та, ти кажеш? Можна тепер юзати чорно-білий Мікі Маус. Ну це може, мабуть, перевернути гру, знаєш, в чому, в якому плані, в якоїсь, може, моди, наприклад, чи якогось зобразительного мистецтва, вот, що там ще... десь можуть використати. Одягу тепер, типу, ну в нас і так з цим не було проблем. Мікі Маус шльопали на тих футболочках, як майбутнє. Ну так, бо Сімпсонів всюди хуярять, мені здається. І от вони за це щось не сильно паряться, мені здається. В якусь, вибач, що відриваю, дуже важливо є. Можеш зараз Святославу в подкасті три питання простеньких поставити? Я маю прям їх озвучити? Так, озвучити, ти в прямому ефірі. Так, зараз озвучимось буде. Так. Три простеньких питань. Все, Віка, це все, треба робити. Що зранку їв? Хто? Святослав, так? Так, так. Що зранку їв? Яка в нього була кличка в школі і... Які в нього улюблені квіти? О. А які улюблені квіти в його дівчини чи кризини, я не знаю. О, все, да, дівчини. Добренько, якось, да, ти дуже допомогла. Дякую тобі. Гарного дня. Будь ласка, гарного дня. Так, питання пам'ятаєш? Так, що я їв сьогодні зранку? Да. Ми сьогодні з хлопцями, з Антоном Станюком і Олександром Качурою відвідали ресторацію Бачевських. Будь ласка, маєте гроші, хлопці. І я з'їв там журик. Польський, так. Да, дуже люблю журик, топовий супчик. У мене навіть батько вміє готувати журик. Що, яка для тебе найфайніша страва? Взагалі найфайніша? Так, да, зі всіх, які є в світі. Вибач за те, що дуже жорстке питання. Кукурудза. Серйозно? Варена чи сира? Так, варена кукурудза, от іменно в Качані, це супер. Я недавно обговорив з дівчиною топ овочів, які я люблю. Перше місце – це картопля, я вам зразу кажу. Дякую за відвертість, по-перше. Друге місце – це помідора. І третє місце, говорю, теж як є, це перець червоний. У вас? Топ овочів тільки, чи фруктів теж? Давай фруктів. Ну, я думаю, яблуко на першому місці. Яблуко – це універсальне, воно супер всім універсальна тема, да-да-да. Взагалі, ми колись з хлопцями говорили про тему, якби можна було щось одне вибрати, що ти маєш їсти кожен день до кінця життя. О. Я не пам'ятаю, що я вибрав, але другий чувак вибрав яблуко, я такий, дійсно. Ну, молодець. Дійсно, яблуко – охуєнна тема. Ти можеш яблуко і сире їсти, і варене. І якесь там, да, печене, коротше. І пити можна яблуко? І, ну, да, мабуть, да, сік, да. Типу. І взагалі, яблуко – така тема, що... Ну, понятно, що якщо кожен день одне і те саме їсти, воно по-любому остогидне, але в яблука, наче, цей ефект не такий мощний, мені здається. Mm-hmm. Перше місце яблуко, друге місце. Mm-hmm. Гранат. От, він тяжко його чистити і так далі. Ну нічого, з того воно то варте. Спілий нормально. Прям тільки він висипається тобі. І що, ну так, да, воно корисне для крові, щоб ти знав. Mm-hmm. Добре, гранат, третє місце. Це ми по фруктам йдемо, да, чи да. Овочі теж назвати? Давай по фруктах, щоб вже, знаєш, щоб людей не плутати. Щоб не плутати. Щоб жінка така є якась глядач, яка та йо твою мать чекала кавун чи щось таке. Які серйозні розмови. Так, а кавун це, кстати, ягода. Як і томат, кстати. Томат виявився ягодою. Здається, я не впевнений. Ви там напишіть в коментарях. Тобто помідор чи що? Я не вірю в це. Ну, добре. Ти можеш не вірити в будь-що. Це не вплине на існування цих речей. Я думаю, що ти пиздиш, ну нічого. Хтось може в блискавку не вірить, знаєш. Але все одно вмре від неї. Кстати, от про шарову. Ви вірите в шарову? Я вірю. Я чуть-чуть вірю. Мене лякала бабця все дитинство цієї шарови. Так, так, мене теж. Закрий форточку, бо залетить хата. Ну да. А ти віриш теж, да? Ні, в шарову блискавку не вірю. Я думаю, це доїбало. Ми тебе перекупнути, ми можемо переконати. Знаєш, коли моя віра похитнулася, бо коли я подивився в Ютубі, я от так само
просто в голову, а чи є шаровач, то правда, і в Ютубі тільки оці всі умовні кунсткамери програми, що десь Ірині Станіславівні Бродській, блядь, залетіло, а немає чіткого, де кажуть, що є, тому, можливо, це навіть. Ну, я. Є? Є, ну вони по-моєму, не круглі, а такі трикутні літають. Так, вони такі, ідеальний трикутник. Око посередині, що до речі. Ну, так, і третє. На фрукти, значить, третє місце – ананас. Мені взагалі, мені теж. Хтось сказав, що ананас, якщо так взяти по сухій статистиці, скільки там корисне, ну, в будь-якому продукті є щось корисне, є щось некорисне, або щось якось твій організм, коли його там переварює, то затрачує якісь сили. То ананас оцей КПД максимальний видає, що максимум користі і мінімум шкоди. Дивись, а картопля, наприклад, не дуже корисна. Так здається, вона корисна насправді. Особливо смажена, особливо нажирена. Я хотів сказати про ананас, є ж такий пошлий факт, ви знаєте про нього. Про смак. Ви знаєте цей пошлий факт. Ну, да. А він правда чи це за це не мій вибір знати цю інформацію, але я вхожу на відкритий мікрофон із коміка. Ну, я думаю, що це... А я від іншої людини теж Я не пам'ятаю, хто це розказував, але це в когось знає. Вас коміки? Хтось із стендап-коміків. У нас є в клубі людина, яка часто на цьому акцентує увагу. Я думаю, що ця інформація до нас з Києва і прийшла. Можливо. Як і світло. А це може бути найобка, що всі щось вирішили, що це дійсно так, але насправді це не так. Там ще було два питання. А, там було ще два питання. Яка в мене була кличка в школі? Здається, коли мене прям типу, питались дразнить в якихось там перших там, класах. Вибач, ще є четверте питання в Телеграмі. А що це за Святослав? Ага. Бакарчук так. В мене була погнила Зая. Зая? Ну, як Загайкевич, то як Заяць. Щось таке. А це прикольно було? Це мило? Ну, воно не дуже. Коротше, це був якраз от в перших три класи, коли ще молодша школа, да? То в мене був якийсь такий лобуряка, коротше, котрий мене, типа, так підйобував. І це він мене, типа, так травив, коротше. Але потім, коли перейшли ми далі, це ніяк не прив'язалось до мене. А взагалі-то я був один із чуваків, котрий дуже мітко придавав клічки, котрі потім на дуже довго... Коротше, приліплялись до людей. Ти був такий шоуранер кличок. Ну так, да, в принципі. І я не був якийсь там супер такий заведіла, прям основний в класі, але от клічки, коротше, да. Чіткі та клічки получав. А добре, давай зараз запропоную тобі таку штуку, щоб ти дав клічки стендап-комікам українським. Яким хочеш. Яким хочеш. Ну, давай будемо пропонувати тобі. Мовно, Тимошенко. Ух, дуже не люблю такі дві шухи. Давай, Тимошенко, тому кличку. Фух, я їбо, це конкурси пішли. А ні, якщо ти не хочеш, то не треба, блядь. Я думав, чекай. Пасивна агресія. То не треба, блядь. Чекай, я ніхуя тебе не заставляю. Він така движуха нагадує, як я, блядь, до Іванова колись на інтерв'ю приходив, і він в кінці такий, а от ти там новини, я чув, розганяєш. Давай, от, блядь, порозганяємо новини. А я такий, блядь, це взагалі, блядь. Свят, тобі ще раз скажу, не хочеш, блядь? Ну. Типу, я ж теж, блядь, ми всі люди. Я... Так, давай Тимошенко дамо кличку Windows. Все, я більше не давай нікому, це Тимошенко. Windows? Да. Чому? Так. Ну, бо типу, він душний, а треба відкривати вікна, поняв? О, який підтекст. Да. Windows. Ну, Вахнача, нам Вахначу дуже легко клічки давати. Бо в нього прізвище, там він нас і Пахнач, і Трахнач. Да, і, бабахнич, і, там... і коли щось говорить важливе, він важнич. Важнич, ну, а коли секс там, чи щось таке, чи дощ на нього впав, то він влажнич. Поняв чи ні? Розпиздяжнич, там багато чого. Вірити ситуацію. Добре, що було третє? А квіти твої улюблені? Улюблені квіти? Орхідеї, хай будуть. Це такі, орхідеї це великі такі, да? Здоровені такі. Я, по-перше, хотів тебе похвалити, а ти сам не знаєш, що то таке, да? Я думав, що ти знаєш. Я взагалі... Ні, лілії, хай будуть лілії. Ну, так, я просто, чесно кажучи, не дуже розбираюся, чи лілії і орхідеї це щось одне схоже. Чи... А що з них отаке, що дуже кудлате, як пес з багатьма пелюстками? Це що таке? Піоні, ну це гарне. Ти любиш піоні? Ну, воно мені гарне чисто візуально. Я не люблю, нема такого, що я їх собі купляю, в квартирі стоять. Тюльпани мені гарні, бо вони такі, знаєш, стримані. Оце самі прості квіти це. Ні, вони не завжди є. Вони завжди є весною. О, весною завжди. Ну, коротше, тюльпани, якщо б ви мене спитали, так раптом, то... А які твої найнеулюбленіші квіти? Це по самі гірші? Дякую. Певно, що ромашки мені не подобаються. Ну, вони прості. А тюльпан, бать, складний. Ну, так все загортається, типу, знаєш. А ромашки можна гадати, там 10 штук. Ну, я не дуже. То скандал, я вважаю. Такий подкаст, ребят.
А що ти хотів? Дуже контроверсійний. Ну ні, там то, що я казав, то, що я казав на початку, що буде вже трохи. Я от просто останні два подкасти, що записував. Один в мене сьогодні вийшов на каналі з Ярославом Лодигіним, а другий вийшов, ще вийде через пару тижнів, Зимо Антонюк. І щось я в якийсь такий депресняк зловив, коли записував ці подкасти, і зараз ще воно мене досі не відпустило, що мені здається, що цей жанр вже починає трохи помирати, коротше. Mm-hmm. І от зараз... Ми підтвердили твої побоювання. Так ти пішов квітками. Ми вбили в тобі подкаст. А чого? Або що? Або ти погано щось балакаєш? Ні, ну що це просто... Безпонтово, так? Ну що, да, щоб просто таке, аби поговорити, коротше. Ну, типа, да. Але воно хіба не так, в принципі, з'явилося, що це як радіопередача, угу, де люди говорять, і воно, угу, має на фоні звучати і забивати якийсь твій час. Угу. В принципі... Ну, це, я думаю, це темна сторона подкасту. Мені кажеться, подкасти мають записуватися, коли людина не може мовчати. Їй є що сказати, вона хоче все щось, да, розпитати, щось розказати. Ну, Вадим про Мікі Мауса не хоче говорити. І... Я з Бодуна. Ну, що я собі скажу? Я так само і записую подкасти, коли я ведучий. З Бодуна. Це так? Життя. Вся відповідальність на гостя, так? Ні. Я з Бодуна, і я сижу і себе ненавиджу просто. Я сижу і думаю, боже, який в мене прекрасний дружаніся подкастер. Ницопотворна, яка моя прекрасна гостя прийшла, Емма Антонюк. І як вони прекрасно спілкуються між собою, і я тут нахуй взагалі не треба, наче, знаєш, оцей мене синдром самозванця включається. Mm-hmm. І я такий думав, блядь, якби я цей подкаст не організовував, то я би тут і не сидів. Мене б ніхто не взяв на ці подкасти, як одного з ведучих подкастів. От таке б відчуття іноді. Добре, давайте трошечки піднімемо. Попробую, щоб з того діпресняка тебе відсвочку. Ти дивися. По-перше, я би тобі хотів дати комплімент в плані для свят виглядає для мене. З того, що я тебе бачив, угу, колись ще на каналі «Розетка», здається, ти був на ютуб-каналі. Була тема, да-да-да, ці часи були. І перший король стендапу, чи як було, ага, в тебе? Ага, легітимний король стендапу. Легітимний. І зараз, ну, угу, ти об'єктивно виглядаєш тепер як бос, там, ну, щось таке, угу, ти вже і трошки фейсика додав собі, і все. І роздумуєш ти, ну, попри те, що ти там займаєшся крінжами і так далі, ти маєш цю маску легкої людини і так далі, ну, навіть то, що ти сказав, овочі і фрукти, і, можливо, це не найкорисніша інформація у світі, але колись люди будуть дивитися, як і стендап взагалі зроджувався, і що робили ті люди, які були на його вперше джерела. От що в нього. А на нас, бля. І він теж це чув, дебільний приймав про те, що... Ти абсолютно правий. Ви, якщо не подумаєте, що я ніяк не обіцінюю сам жанр подкастів, або ніяк не критикую там от даний наш подкаст. Я кажу, що я теж часто записую свої подкасти і сам себе критикую, мені все там не подобається. Це просто моя така суб'єктивна думка, я зараз в такому вайбі. Інший раз я подивлюсь цей подкаст в якомусь другому настрої, такий, блядь, самий мій охуєнний подкаст, де я ходив гостям. Типу, може от таке бути. Або якісь глядачі подивляться і скажуть, Свят, це був твій кращий подкаст, де ти ходив гостям, коротше. Тобто, що ти клічки не хотів давати комікам, це хуйня, коняка. А, до речі, і за овочі, мені закрили питання за овочі. Тобі б даєш яку клічку? Ага. Яку? Це як його? Дзюник? Жужа? Ні. Жужа? Був би цей, Волк з Уолл-стріт. А, я знаю. Тому що ти цей похожий на коріша Леонардо Ді Капріо. Ніколи такі довгі клічки не дає людям. Це має бути коротка, така жмик і все. Я таки не люблю клічки. От у Джейхуна, теж в нього була клічка, він казав в школі, Джейхуй. Я таки не люблю. Це не кличка, це не дуже сильно. Я люблю, щоб якось концептуально було. В мене колись були якась неоднокласниці, котрі в трьох дружили, ми їм дали три поганяла, Бліна, Нечупара і Гикач. Воно так прицепилось. От іменно, коли мені кажеться, що ми зламали їх дружбу, вони потім розійшлися, це тройка, і через те, що коли вони от втрьох були так дружили, то вони були тупо ці три персонажі. А це, до речі, один з моїх найлюбніших мультсеріалів. Да, він завжди... Справжні монстри, то да, вони якось така була той період от цього, де ліс вирубували,
пам'ятаю той самий період «Гей Арнольд». Мені так пам'ятається. «Гей Арнольд» – це взагалі оце один із ніколодіонівських серіалів. Це мій найкращий, напевно. Тому що він такий якийсь був нуарний. Там цей джаз грає, показує тобі Нью-Йорк, який, чи, де, там, де, де це відбувається дійство. І він такий був ну, доросліший, чим інший, може, 100%. І реально, так, да, ти кажеш про нуар, паралельно, якщо я не помиляюся, по ICTV йшов серіал «Найтмен». Ви такого не пам'ятаєте? Чувак, який вдень грав на саксофоні, а вночі він був супергерой з червоним оком. Мені хтось недавно розказував про цей мультик, але я взагалі не пам'ятаю. Це серіал такий дешевий, але от, от це все моє... І ці мультики, що ти кажеш, на Чупара, оце, прям вони були авторитетами для мене такі, що мені прям митись не хотілося. Вони так... Вони так і хотілося доставати блюватині типу, себе. Так огидно, прикольно виглядали, що типу, прям, вони були кумирами. Зімба смішний, я вже теж якийсь раз вже згадую, але пофіг, Зімба мені була смішна та Джола. Так? Ну, вона така суржикомовна була дуже. Да, в нашому перекладі, не знаю. Слухайте, напишіть в коментарях, про який класний, крутий мультфільм чи мультсеріал ми не згадали, бо щось так розмова зайшла, а не все було сказано. Дивись, Свят, ти знаєш, ти дивився колись подкасти, так далі. Розкажи, будь ласка, як виглядає твоя улюблена канапка? Так, моя улюблена канапка. Значить, одна з таких, взагалі дуже дохуя різних канапок я люблю поїсти. Були часи, що коли в дитинстві ти просто береш свіжий батон, ріжеш тонесенькими, коротше, шматочками, так, мажеш нормальним майонезом якісним, коротше, і береш огірок, коротше, як ковбаску так накладеш, так. посолив обов'язково, і все, і це ідеальна канапка. Або те ж саме все? З помідором. Да. І їх має, головне, бути дохуя. Це пів батона, як мінімум. Штук 6 таких от бутербродів тебе має бути. Простенько. Це такий літній, прикольний канапковий обід. Простенька, гарна, літня, дуже мені сподобалось. А те, що, наприклад, я там зараз щось можу, якщо я такий, блядь, готуємо прикольні бутерброди, то це, наприклад, якийсь чорний прикольний зерновий хлібчик. Або якийсь такий, що бездрижовий, коротше, ну, в общем, максимально не вредний. Тому що взагалі хліб, звісно, не дуже. Не любиш? Ні, ну, не дуже корисно, ти хочеш сказати? Не дуже корисно, так. Хліб, вся випічка, все мучне, не дуже корисно. Я взагалі такий трохи тягнув за оцей ну, здорове харчування. Що, типу, зранку треба встати, там, води з лимоном попити, сирники поїсти, щоб білок там. Каву не пити на голодний шлунок і все таке. Коротше, і, значить, канапка. Якийсь прикольний бездрижовий хліб. Потім береш або авокадо кладеш, або бажано, що в тебе, ти, якщо ти такий, та хуя часу, в мене такий ранок. То ананас. Поїхав за ананас. То гуакамолі зробив. Це намазка з авокадо. І потім зверху якусь там червону рибку, коротше, лимоном покропив. Оце охуєнна канапка. Ну це така, що прям ти заморочився. Оце якщо ти особливо готуєш гуакамолі, то це, звісно, ти підзаїбався. Я чув про гуакамолі. Це таке перекручене, красиве. До речі, авокадо з червоної риби реально чогось смачно. Авокадо взагалі не фанат, але як мені сказали, спробуй отак от, бо червона риба. Авокадо нема смаку, правильно я розумію? Ну такий специфічний смак, да-да-да. Нема. Таке більше масляниста штука. Питання таке теж завершальне. За що любиш стендап? Так, за що люблю стендап? За... За владу у моменті. Ну, ти стоїш на сцені, і ти можеш повністю все поміняти, коротше, в будь-який момент. Ти стоїш, виступаєш, і ти сам собі режисер, ти сам собі автор, і сам собі виконавець. І дуже універсальний жанр, і такий все в одному місці. І якщо ти бачиш, що десь щось пішло не по плану, то нема такого, що ти потім сказав, ох, ви там зі мною неправильно зіграли, або ти мені так репліку подав, я не так відповів. Ти сам в цей момент можеш все повністю поміняти, коротше. Сам за себе відповідаєш. Да. Оце, мабуть, саме... Ну і, відповідно, і кайф. Коли все охуєнно в тебе залітає, ти десь, блядь, охуєнний жарт розказав, він супер роз'їбав, потім ти щось зімпровізував, і воно ще більше все роз'їбало. То і задоволення, весь дофамін, ти сам в одну ряху все з'їв, отримав максимум кайфа, дуже сильний наркотик. Ну, давай. Числав, вибачай, що не так... Я отримав максимум задоволення від цього подкасту, надіюсь, теж, як і ви. Дякую всім, хто подивився. Так, всім гарного вечора, дякую тобі. Дякую вам. А цей прекрасний випуск і подкаст ми можемо дивитися завдяки прекрасним людям, нашим спонсорам на YouTube, нашим патреонам, баймейкофістам. Дивіться, ви також беріть з них приклад і ставайте такими самими прекрасними людьми. Підписуйтеся, ставайте патреонами, баймейкофістами і спонсорами на YouTube. А список цих прекрасних людей ви побачите ось буквально через декілька миттєвостей після того, як
перед вашими очима зникне моє тіло.